усіх глядачів у проєкті «Час блогера» на телеканалі «Д1». У студії традиційно працює Маргарита Кузьменко, і сьогодні з нами на прямому зв'язку персональний стиліст пані Олена, яка допоможе розібратися нам із тим, що ж можна купляти, чого купляти категорично не можна на цю весну, коли наше серце хоче просто розквітати. Пані Олено, я вас вітаю. Доброго дня, доброго ранку, вітаю всіх. Як ваш настрій? Прекрасно, сьогодні просто чудовий день, я дуже рада з вами спілкуватися. Навзаєм. Я бачу, ви вже так одягнулися у таких приємних весняних кольорах. І чи я права, чи можна рожевий назвати саме кольором весни? Для мене, особисто для мене, рожевий – це один з класичних кольорів. Я його ношу круглий рік, але в цілому так, це дуже яскравий, соковитий весняний кольор. Яким кольорам необхідно надавати пріоритетності саме цієї весни? Які тренди? Насправді цієї весни тренди досить визначені, що буває досить нечасто, але якщо говорити саме про кольори, це ніжно-персиковий колір, він так і називається, якщо подивитися англійською. Є така компанія, організація Pantone, яка щороку визначає трендові кольори. І цього року кольором не тільки весняним, але й всього року буде колір персику. Причому від верхнього одягу до взуття, це стосується макіяжу, це стосується навіть інтер'єру. Тому один з основних кольорів – це персиковий. Наступний колір – це білий, але не такий, знаєте, яскраво насичено білий, як лист паперу, а трошки приглушений м'який білий колір. Причому для верхнього одягу його можна використовувати. Я розумію, що це може бути марко, але це один з найяскравіших трендів. Також для низів, тобто брюки палаццо, довгі спідниці, все, що буде білого кольору, це буде прям попадання в соточку. Наступний колір у нас синій. Синій до нас повертається, яскравий, насичений і всі відтінки синього. І саме для весни та літа у нас буде ніжно-лимонний, такий жовтувато-зелений, дуже ніжний, дуже м'який, трошки льодяниковий колір. Навесні, влітку ви побачите його буквально в усіх магазинах, тому його варто придбати в свій гардероб, але обережно, тому що якщо у вас жовтуватий відтінок шкіри, вам з ним може бути важко подружитися. Ну і окрім кольору, ще зазначу, що входять в тренди принти квіткові, це для весни дуже актуально, тобто будь-які квіткові об'ємні принти, тільки не дрібненькі, а саме об'ємні, і все, що стосується бантиків. Минулого разу, коли ми спілкувалися із вами, ми підмічали в синьому кольорі саме відтінок «Електрик» як тенденція на 2024 рік. І ви також розповідали, що зараз в моду входять ось такі масивні банти, троянди на шию. Чи дійсно це так? Зараз воно буде зберігатися і необхідно бігти в магазин скуповувати це? Насправді не тільки на шию. Масивні банти, якщо ми згадаємо, масивні квіти, якщо ми згадаємо, я розповідала ще про броші. Такі масивні, об'ємні, дуже великі, які можна прикріплювати на одяг і легко розбавляти навіть свої дуже базові речі. Я маю просто білу базову футболку і магнітну брошквітку, покажу, як це виглядає. Магнітну брошквітку, яку легко прикріпити до цієї футболки, і вона вже виглядає зовсім по-іншому. Вона вже виглядає так, ніби це дуже дорога дизайнерська річ. Хоча я просто на будь-яку базову футболку, яку ви можете придбати в абсолютно будь-якому магазині, одягла брошку. І так, об'ємні квіти, об'ємна аплікація на сукні, квітковий принт, квіткові прикраси, квіткові візерунки, все, що стосується квітів, особливо об'ємних, воно буде в актуальному в топі трендів. І так само банти. Банти-заколки, банти-прикраси, банти, які зроблені особливо під плавлений метал, прикраси у вигляді плавленого металу і бантів – це максимально актуально.
Банти на піджаках зараз прям беруть і спеціально розшивають стрічками, маленькими бантиками піджаки. На сукнях, всюди, де є банти, це просто тренд з трендів. Це головний тренд сезону, і це не просто його опис, це дійсно так. Тобто, якщо подивитися всі колекції 2024 року, в абсолютно в усіх люксових брендів, які задають якраз актуальне на рік, є банти. Чи можна сказати, що саме зараз мода настільки швидко розвивається, всі ці тенденції, і вони спрямовуються саме на поєднання зручного і гарного? Тому що ви сказали за на ті ж самі магнітні такі банти, і я розумію, що це ж дійсно дуже гарний вихід, наприклад, для того, щоб зберегти якість наших речей, щоб не залишалися від брошки такої, знаєте, дірочки маленькі, і потім намагався так їх розгладити якомога сильніше. Насправді так, мода змінюється під запит жінки, а жінки змінилися. Вони вже не хочуть незручності, вони не готові жертвувати своїм комфортом заради вигляду. Тому мода підлаштовується. І якщо ми навіть поглянемо на головну естетику року, це дві протилежності. Це дві історії, які з паралельних всесвітів, але нарешті вони прийшли до нас в моду. Це можливість жінки виражати себе як берегині очага, домогосподарки, жінки, яка обирає бути за чоловіком, яка обирає сім'ю, а не кар'єру. І з іншої сторони, це жінка, яка обирає кар'єру. Це жінка, яка будує кар'єру, це леді бос, і це дві естетики, які одночасно просто на піку популярності в цьому році. Це естетика ніжної леді, яка носить сукні, м'які балетки, яка займається вихованням дітей. І це естетика жінки, яка носить костюми, яка носить краватки, яка носить підбори, яка будує кар'єру. І нарешті мода транслює те, що жінка вправі сама обирати, якою їй бути, будь-яку роль, тому що була тенденція до того, що жінок шеймили за те, що вони обирали дім, а не кар'єру. Якщо подивитись кілька років, і це мода теж транслювала. І нарешті, наразі мода приймає жінок такими, які вони є. Тому так, мода переплітається зараз з комфортом. Проте я завжди думала, що існує твердження, наприклад, мода задає тенденцію або мода задає стиль. Тобто те, що ми побачили, наприклад, на Fashion Week, то всі ми в повсякденному житті маємо так виглядати і слідкувати ось цим тенденціям. Проте ви кажете, що все ж таки це жінки змінюються, і мода залежить, ну, повинна, так би мовити, підлаштовуватись саме під жінку. Насправді це таке велике упередження. Мода підлаштовується під запити суспільства. Тому що якщо мода не буде відповідати запиту основних своїх споживачів, хто буде це купляти? Люксові речі, люксові бренди, які задають тенденції на рік, коштують, ну, великий прайс. І якщо воно не буде відповідати бажанню жінки, хто його купить? Ну, це банальні ринкові відносини. Мода завжди відображає основні історичні події, сучасні. Мода відображає настрої суспільства. Мода відображає запит жінок. І це насправді як мистецтво. Мистецтво завжди транслює сучасне життя. Так само і мода – це частина, певна частина мистецтва. І ніколи не можна казати, що ми не впливаємо на моду. Навпаки, вона відповідає нашому запиту. І чим здоровіша мода, тим більш здоровіше відношення суспільства до жінки, тому що це як дзеркало. Як мода може відображати історію людства, наприклад, ви сказали? Тобто це мається на увазі, от якщо брати період до війни і період вже після війни, то у нас змінилася мода від історії, відштовхуючись? Так, якщо ми говоримо про події в Україні, то
Якщо подивитись на минулорічні колекції, дуже було багато мілітарі кольорів, мілітарі елементів одягу. Часто бренди влаштовували перформанси проти військових подій. Наприклад, події на сході світу, які стосуються Ірану, Іраку, вони транслювали моду в стилі ісламської релігії, якщо я правильно, коректно можу висловитись, тут трошки зараз підбираю слова. Вони брали елементи звідти, тобто мода завжди вбирає в себе історичні події. Якщо подивитися на те, як оформлюють покази, які сцени, які подіуми, то це завжди відображення того, що твориться у світі. Дуже часто самі дизайнери, вони ж теж художники, вони у колекціях можуть висвітлювати протест проти того, що відбувається. Дуже відомому люксовому бренді в останній колекції всі моделі були розмальовані як фарфорові ляльки. І всі вони були одягнені в дуже цупкі корсети, в такі, що в яких дихати неможливо. Причому як чоловіки, так і жінки. І цей бренд, він працює в такому певному деструктивізмі, що відображала оце нереальність засовування жінки в корсет, в рамку взагалі людини. Тобто вони створили таку, знаєте, і штучну історію, коли по подіуму іде ніби лялька в цьому корсеті, в якому дихати неможливо. І це тільки один з прикладів, а їх просто сотні. І кожен рік мода дійсно може показувати якісь неймовірні речі, які змушують нас думати, якщо розуміти, про що нам хотів сказати дизайнер як художник. Я не просто так затронула тему саме повномасштабного вторгнення в Україну, тому що все ж таки одне запитання з зимового періоду я задати просто не задати не можу, тому що 24 лютого всі українці будуть вшановувати пам'ять і відзначати роковини війни. Будуть пригадувати усіх полеглих, будуть вшановувати пам'ять. І у деяких людей у цей день народження. От, і запитання наступне: як можна поєднати роковини війни і свій день народження? Як стилістично не перейти межу? Що потрібно одягнути? Можливо, які кольори, які фасони? Ну, перш за все, я завжди кажу, що наші захисники, вони б'ються за наше мирне життя. І якщо ми всі сядемо і будемо тільки горювати, діла від того не буде. Але роковини війни – це те, що є в серці кожного українця. І зрозуміло, що коли в тебе випадає день народження на такий день, важко мати якийсь святковий настрій. Все залежить від людини. Ну, по-перше, що б я робила, якби я мала день народження 24 лютого, я би вшанувала пам'ять загиблих, я би вшанувала цей день, можливо, я би присвятила першу половину дня якраз цьому. Ввечері все залежить від того, як людина святкує. Якщо це якесь тихе домашнє святкування, то аби було комфортно. Якщо святкування більш масштабної людині комфортно так святкувати, то одяг може бути просто стриманим. Зараз в актуальному відсутність макіяжу або абсолютно мінімалістичний макіяж. Це може бути одяг без великої кількості деталей. Це може бути сукня, але без глибокого декольте, без величезних розрізів, взуття, без підборів. Тобто щось досить стримане. Але це, знову ж таки, перш за все повинно бути комфортно людині. Вона повинна відчувати себе в цей день комфортно, нормально, не відчувати провину за те, що вона взагалі одягла хоч якусь сукню. Тому що в мене дуже багато клієнтів, які мені кажуть: «Олена, я не знаю, що робити. У мене величезний гардероб, який ми там зібрали, все класно, я його не можу носити. Я не можу дозволити собі одягнути красиву річ». А є дівчата, які навпаки кажуть: «Мені набридло відкладати життя, тому що
І так, в мене його вже забрали. В мене забрали дім. В мене багато клієнтів є, які вимушено переселилися в іншу частину країни, в інші країни. Вони кажуть, в мене вже забрали купу всього. В мене вже забрали коханого чоловіка, який зараз служить. В мене забрали дім, в мене забрали спокій, мирне життя. Чому я повинна віддавати їм ще й своє свято? Тому що якщо ми віддамо їм ще й своє право жити і насолоджуватись життям, то це віддати частину перемоги. Тому моя відповідь така: наскільки вам комфортно, настільки святково ви і одягаєтесь. Вшановуємо пам'ять загиблих, вшановуємо цей день і живемо своє життя. Наші глядачі також можуть відповісти на це запитання в коментарях під цим випуском на YouTube-каналі телеканалу D1. А ми будемо продовжувати все ж таки повертатися до таких гарних подій, все ж таки до весни, тому що хочеться заряджатися все ж таки позитивом. Які, можливо, найнеобхідніші речі, базові, не базові, мають бути у гардеробі кожної дівчини на початку весни? Можливо, це аксесуари, можливо, це верхній одяг, навіть шкарпетки. Дуже люблю це питання. Відповім спочатку як ворчливий експерт, а далі дам пораду. Насправді поняття речей, які пасують всім, не існує, тому що те, що для мене база, для іншого може бути занадто яскравим, або те, що для іншого база, для мене може бути занадто. Тому не існує поняття речей, які пасують всім. Але є тренди, які впишуться в більшість базових гардеробів. Тобто базових – це гардеробів більш нейтральних, скажімо так. І це перш за все брюки палацо, особливо для фігур з великим перепадом від талії до стегон. Це фігури, які візуально схожі на грушу, на пісочний годинник, на фігури з виразною талією. Просто, якщо вона у вас є, незалежно від розміру, обирайте цей фасон в нестандартних тканинах. На початок весни можна обрати брюки у шкірі, у шкірзамі, тому що шкіра натуральна у нас – це антитренд, пам'ятаємо про це, тобто тканина під шкіру, скажімо так. На літо можна обрати льняні, атласні, палацо з тканини люрексом, тобто такі трошки блискучі. Беремо фасон палацо, нестандартну тканину, маємо акцентну річ, яка дуже сильно розбавить ваш гардероб. Наступне – це будь-які топи, кофти з відкритими плечима. Відкриваємо плечі, маємо дуже ніжну романтичну річ, яка теж додасть вашому гардеробу такого весняного настрою, але я думаю, що це на трошки теплішу пору, скоріше за все. Знову ж таки, у нас в актуальному все, що з джинсу зроблено. Тотал джинс образи, тому сорочки з джинсу, бомпери з джинсу, якийсь верхній одяг з джинсу обов'язково. Шкіра все ще залишається з нами, шкіра буде з нами ще кілька років, тому спідниці зі шкірзаму. В топі популярного це у нас спідниці олівці, але я рекомендую звернути увагу на більш вільні трапециевидні спідниці, тому що вони гарніше сідають на більшість фігур. І також можна роздивитися собі шкіряні тренчі, на відміну від бежевих класичних тренчів, які вже трошки нам приїлися. Шкіряні тренчі зараз зустрічаються менше на вулицях, хоча вони вже кілька років з нами, і вони дуже привертають до себе увагу. Вони неймовірно додають такої нотки сексуальності, нотки виразності вашому гардеробу. Причому цей шкіряний тренч може бути не тільки чорним, він може бути будь-якого кольору, і навіть одягнений на простий спортивний костюм з якоюсь яскравою кепкою створює класний весняний характерний образ. А що є тотальним антитрендом? Що потрібно вже відводити від моди і що потрібно пакувати на потім? Скажімо так, тут питання дуже є така тонка межа розуміння антитрендів і трендів, тому що якщо у вас є
виразний індивідуальний стиль, і ця річ, яка є антитрендом, вписується в ваш індивідуальний стиль, то чхати ми хотіли на всі модні тренди, тому що є мода, є персональний стиль, і це дві дуже різні історії. Моя основна порада: кожен день, ну не кожен день, то я напевно перебільшую, бо я людина, яка любить моду і це робить кожен день, хоча б кілька разів на тиждень. Просто переглядайте якісь покази, якісь актуальні речі, і тоді ви будете візуально бачити застарілі речі в вашому гардеробі. Єдине, що можна назвати антитрендом, це речі, які вже є візуально, вони втратили свою актуальність тільки тому, що вони будуть додавати вам суворості, простоти і віку, коли ви їх одягаєте. Все інше, якщо воно відповідає вашому стилю, гармонійно вписується в ваш гардероб, ми залишаємо. Це моя порада не тільки як стиліста, але як людини практично, яка працювала з кількома сотнями гардеробів. Не буває такого, що треба от все. Ми сказали, що це в цьому році менш актуально, ми його викидаємо. Ні. І хоча ні, є єдина річ, яку я пораджу, напевно, сховати до кращих часів, це світлі джинси. От світлі джинси, такі, знаєте, світло-світло-блакитні, світло-сині, джинси з виразними потертостями поки що краще сховати, тому що в цьому році і в наступному році в актуальному будуть темніші кольори. Але це єдина річ, яка прям ну виразно буде антитрендом. Все інше, як я вже сказала, якщо воно пасує вашому стилю, ми його лишаємо і вчимося бачити речі застарілі. Джинси світлого кольору – ні. Проте, все ж таки, джинси білого кольору – це являється трендом. Так. Так, безумовно, тому що білий колір це один з найактуальніших кольорів року. Тому тут дуже тонка, знову ж таки, межа. Біле лишаємо, світло-блакитне прибираємо. Мода вона така дуже хитра. Ми вже проговорили про одяг, про аксесуари. Що робити по взуттю? По взуттю, перш за все, балетки. Але балетки, якщо минулого року були з більш округлим носиком, то цього року більш квадратний, якщо ви хочете прям дуже актуальним. Кеди, Адідас, вони все ще з нами лишаються, всіх кольорів, всіх можливих відтінків. Так, ще з цього року з нами Кітен Хіл. Підбори невеличкі, особливо гарно це виглядає в будь-яких мюлях. Мюлі це такі босоніжки перепрошую, мюлі це такі босоніжки без задника з гострим височком взуття. Це маленькі підбори, які досить комфортні для носіння, якщо ви носите підбори, в яких можна виходити увесь день, і вони дуже ніжні, дуже елегантні і повноцінно витягують ніжку. Тому зверніть увагу на цю модель, дівчатка, у кого тендітний зріст, якщо ви хочете трошки себе витягнути, то це ваша модель взуття. І, звісно ж, будь-яке взуття з бантами – це тренд року. Чи є якісь, можливо, тенденції, пов'язані з манікюром або зачіскою, чи все ж таки це також індивідуально? Манікюром і зачіскою, ну, скажімо так, є тренди, що спочатку року у нас будуть в актуальному мигдалевидні форми, потім вони стануть квадратними. Але ну, манікюр це те, що, по-перше, далеко від нашої портретної зони. По-друге, це дуже-дуже індивідуальна річ. Так само, як і зачіска. Зачіска, скоріше, повинна відповідати пропорціям вашого лиця, колористиці вашого обличчя і вже потім трендам. З макіяжем так. З макіяжем основний тренд це його або абсолютна відсутність, або мінімалізм. А також у нас, скажімо так, відходить макіяж без макіяжу, коли ми створювали ефект ніби дуже здорової шкіри, і взагалі на нас нічого немає. Зараз повертається такий гранжевий, трошки розмазаний макіяж, коли ми беремо просто олівець жирненький, наносимо на очі і розтираємо його пальцем. Макіяж,
Або його повна відсутність, або він стає трошки яскравішим. Прикидатися, що в нас макіяжу немає, коли у нас на обличчі корекція шкіри, скули і так далі, вже ну, трошки не актуально. І це буде через півроку так точно, це буде таким собі антитрендом, якщо ми вже про них заговорили. Пані Олено, я дуже вдячна, що ви долучилися до проєкту «Час блогера». І запитання наостанок, що б ви хотіли, можливо, побажати українцям? Як стиліст, я хочу побажати українцям нарешті сприймати себе спокійно і не підтягувати під чиїсь стандарти, і не боятися одягатись так, як вам подобається. Як жінка, хочу побажати жінкам приблизно те самого. Ви всі прекрасні, ви всі чудові, незалежно від вашого зросту, розміру, від обставин, в яких ви зараз, незалежно від того, чи ви мама в декреті, чи ви будуєте кар'єру, ви всі маєте право на будь-яке самовираження через одяг і сприйняття себе як красивої жінки. Бажаю нашому суспільству нарешті це зрозуміти. Дуже дякуємо вам за спілкування. Дякую. Навзаєм. З нами на прямому зв'язку була персональний стиліст пані Олена. Пишіть, залишайте коментарі під цим випуском на ютубі нашого телеканалу і обов'язково задавайте запитання, які ми зможемо задати вже наступного ефіру. Слава Україні!